Усі гральні клуби, лотереї та гральні заклади, згідно з постановою Кабміну, повинні бути зачинені. Національна поліція у Закарпатті вжила необхідні заходи для припинення функціонування грального бізнесу у краї. На виконання розпорядження залучені спеціальні мобільні групи Нацполіції, орієнтовані усі інші підрозділи на місцях, працівники груп реагування патрульної поліції та працівники управління стратегічних розслідувань. Мова йде про гральні заклади, які використовували в своїй діяльності електронні системи, тобто здійснення азартних ігор через мережу інтернет. Спочатку заходів, які вживаються на території Закарпатської області, припинено діяльність 344 гральних закладів. Робота в цьому напрямку продовжується. Майже 260 одиниць комп'ютерної техніки та обладнання вилучено правоохоронцями під час слідчих дій. Далі їх направлено на експертизу. У рамках заходів відкрито 11 кримінальних проваджень за ознаками статті 203 з позначкою 2 – це заняття гральним бізнесом. В рамках кримінальних проваджень і інших заходів поліція вживає усі можливі заходи щодо припинення роботи, функціонування гральних закладів на території області. Прокуратура Закарпаття забезпечує координацію діяльності усіх правоохоронних органів щодо моніторингу та виявлення тіньових осередків грального бізнесу на території краю. Наразі робота спрямована на викриття та припинення незаконної діяльності, пов'язаної з проведенням азартних ігор або надання можливості доступу до них через мережу інтернет в інтерактивних клубах. Впродовж поточного року в області здійснювалось досудове розслідування 67 кримінальних провадженнях щодо протидії заняттю гральному бізнесу. Загалом в рамках цих проваджень проведено 113 обшуків у гральних закладах. За їх результатами вилучено значну кількість комп'ютерної техніки, ігрові столи, чорнові записи, готівкові кошти та інше. Впродовж поточного року припинено діяльність злочинної організації та злочинної групи, учасники яких налагодили роботу двох мережі ігротек на території ряду районів Закарпаття. Стосовно учасників злочинної групи, які працювали на Дячівщині, справа слухається в суді. У провадженні щодо фігурантів злочинної організації слідство ще поки триває. Повідомлено підозру та обрано запобіжні заходи 5 закарпатцям. Особи інших наразі встановлюються. Правоохоронці звертаються до жителів та гостей Закарпаття з проханням сприяти у виявленні фактів грального бізнесу у населених пунктах краю. Негайно повідомляти на лінію 102 про виявлення таких закладів на своїй території. Тобто це можуть бути різні населені пункти, міста. Якщо такі заклади відновили роботу попри заборону уряду і відповідних вказівок, просимо негайно звертатися до поліції. У випадку нереагування поліцейських на такі повідомлення радять звертатись до місцевих та регіональної прокуратур.